Кожного разу під час підготовки нашої програми ми усвідомлюємо, що багато миколаївців не мають достатньої правової обізнаності. Ми не знаємо, які маємо права і як їх захищати. Особливо вразливими є люди похилого віку. Мізерна пенсія не дозволяє їм звернутися до приватного юриста чи адвоката. Отже, іноді вони змушені роками самотужки відстоювати свої права. А бюрократична машина та чиновницька байдужість часто ламають беззахисних, і ті здаються. Наступна історія про пенсіонера, який понад 10 років намагається відстояти своє право на пенсію. Я ж не можу купити собі ні помідор, ні клубніків, вже 22-23 кілограми. Я не покупаю собі. От я покупаю зелень, петрушку, сушу, тому що зимою буде дорожче. Вот. И все, больше ничего. Картошки 2 килограмма вчера купил тоже. А лекарства – это вообще, я не буду вам показывать, горе у меня. Володимиру Хорунженку 85. Все життя він пропрацював будівельником. Важкої роботи не цурався, аби заробити достойну пенсію і забезпечити свою з дружиною старість. Володимир Михайлович розповідає, продовжив працювати навіть коли вийшов на заслужений відпочинок. Отже, за всі роки трудового стажу заробив непоганий коефіцієнт, який, власне, і вплинув на розмір пенсії. Я навіть міняв місце роботи, щоб був коефіцієнт вище. Я понимал все это. Я из общестроительных работ оставил общестроительные работы, любимые свои, вот, и перешел на земляные работы. Считал, что у меня немножко выше пенсия, и вдруг будут по заниженному мне начислять. У 2006 році Володимир Михайлович отримав від районного відділення пенсійного фонду повідомлення, що з січня 2008-го розмір його пенсійної виплати зміниться. У 2004 році вступив в силу закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, згідно з якого пенсіонерам, які продовжують працювати, кожні два роки, на той час, кожні два роки проводився перерахунок пенсії. Але перерахунок пенсії проводився не тільки за стажем, або за стажем і заробітком. І хочу зазначити, що за заробітком могли, ну, рекомендовано писати цю заяву тільки тим пенсіонерам, коли був їх заробітна плата на час звернення про перерахунок пенсії значно перевищує заробітну плату тоді, коли з тої заробітної плати, на якої нараховувалась чи попередньо перераховувалась пенсія. Звичайно, моєму, так сказати, клієнту невигідно було писати заяву про перерахунок пенсії за стажем і заробітком. Був момент, коли почему-то вона виросла. Вот, я не понимал даже, почему она выросла. Причем принесли сразу большую, возросшую пенсию, несколько раз. А выросла она в 370 карбовцев в то время. Это много. Вот. И вот с 1.8 прекратилась вот эта вот возросшая величина и опустилась ниже. И вот я начал ходить. Оббиває пороги державних інстанцій дідусь вже 11 років. І все марно. В пенсійному фонді йому щоразу відповідають, за вашою заявою перерахунок виконано вірно. На той час, коли йому була перерахована пенсія, дійсно, пенсія в нього значно збільшилася. Якщо було по стажу, наприклад, за 5 гривень, але за рахунок того, що йому було перераховано за стаж і заробіток, вроді би, да, на той час нормально 350 гривень. Але згодом, коли він також продовжив працювати, вже перерахунок пенсії, він вже так втрачав ту пенсію, яку він міг би отримати з коефіцієнта заробітку 2.1. Тому він, коли взнав, що дійсно йому необґрунтовано було перераховано пенсію, він почав звертатися в різні інстанції. Пенсійний фонд обласного управління, головне управління. Потом начал в милицию ходить, начал в прокуратуру Ленинскую ходить. А мне везде говорят, на основании вашей заявы. Какой заявы? Я никакой заявы не писал.
В управлінні пенсійного фонду пан Володимир настояв, аби йому показали пенсійну справу. В документах знайшли заяву, в якій пенсіонер особисто просить провести перерахунок пенсії за стажем та за заробітком. Але... І от одна із цих ксерокопій. От заява. Я кажу, це не моя заява. Я взагалі не писав ніяких заяв. Я починаю з цим заявленням ходити. Опять по всім службам. Опять міліцію. Опять прокуратуру. Ну, я вижу, що рука какая-то движет. Якщо міліція рядом возле мене, ми к вам приходили, ми вас искали, ми вас не знайшли. Аби домогтись справедливості, дідусь замовляє почеркознавчу експертизу. За неї віддав майже всю пенсійну виплату за місяць. А в експертизі написано, що не моя ця заява. Нас тільки два можуть тримати документи пенсійні. Я і вони. Якщо це не я, значить це ви. І вони здаються, приймають пересчету документи. Проходять тижні 2-3. Вас звонок. Мы вам подготовили ответ. Какой ответ? Вы мне должны пересчет. В пенсійному фонді пану Володимиру відповіли, перевіряти достовірність довідки і справжність підпису – не їхня компетенція. Отже, зворотнього перерахунку той може і не чекати. Прокуратура кримінальне провадження за фактом підробки документів закрила. Мовляв, не змогли встановити, хто саме підробив підпис. Подали тут на суд. А суд, звісно, це ж Єфремова закриває. Дескать, ви зі сроками затянули. Я можу знати, я 11 років хожу, вот, добиваюся цього. В цій ситуації дане постановлення слідувача є основанням для пенсійного фонду пересчитати ту вольну или невольную ошибку, убрать эту ошибку и пересчитать человеку пенсию. Если пенсионный фонд это не делает добровольно, то тогда в данной ситуации, мне кажется, все-таки надо обращаться в суд с административным иском. Отже, експерти радять, якщо ви запідозрили помилку у нарахуванні пенсії, не гайте часу, з'ясуйте всі обставини. Можно обратиться в вышестоящий пенсионный фонд. То есть, если, допустим, это возьмем там Ингульский район, да, Ингульский отдел пенсионного фонда, то можно обратиться в управление пенсионного фонда в Николаевской области. Если они отказывают в удовлетворении, можно обращаться в пенсионный фонд Украины, так называемое административное обжалование. Можно обращаться в суд административный. На сегодняшний день все пенсионные вопросы решаются местными судами, районными, то есть судами, по месту проживания истца. Но подается административный иск, и решается он в порядке административного судопроизводства. Однак іноді трапляється, що пенсіонер отримує більшу пенсію, ніж нараховано. Причини різні – недбалість працівника пенсійного фонду чи програмна помилка. Трапляються іноді й зловживання самих пенсіонерів чи органів, в яких вони працюють. Если действительно человек понимает, что переплата имела место, ну, действительно, это была переплата, то есть не то, что он должен такую пенсию получать, но он понимает, что у него пенсия, допустим, 50 рублей, а ему платят 100 рублей, то есть ему не должны такое платить, то он обязан, просто обязан обратиться в пенсионный фонд с соответствующим заявлением. Потому что была ситуация лет несколько назад, когда пенсионный фонд даже обвинил этого человека в завладении денежными средствами преступным путем. Если переплата имела место, она обоснована, то пенсионный фонд на сегодняшний день в несудебном порядке взыскивает это с уже выплаченной, ну, текущей пенсии этого человека. То есть он будет получать фактически меньше. Если он, взыскания идут большими количествами, ну, в больших суммах денег, и, грубо говоря, человек получает на руки недостаточно средств для своего существования, в принципе, то тут уже, это уже надо обращаться с соответствующими жалобами, конечно, идти в суд, либо в порядке административного обжалования обращаться в вышестоящий орган пенсионного фонда. Аби не було нарікань щодо суми виплат пенсії, експерти радять врахувати деякі моменти задовго до її оформлення. Бути уважними під час працевлаштування. Адже розмір пенсії за віком залежить від величини страхового стажу і розміру нарахованої заробітної плати, з якою сплачувались внески до пенсійного фонду. По закону о общеобязательном государственном пенсионном страховании работник имеет право требовать от работодателя оплаты страховых взносов. То есть он может к нему обратиться письменно, получить у него соответствующий документ о том, что платятся взносы или не платятся и в каком размере.
мере. И если там какие-то есть моменты, то есть взять этот документ, понести его адвокату, чтобы адвокат посмотрел, действительно платится ли в нужной форме и в нужном размере. Если нет, то тут можно тоже уже обращаться с исковым заявлением в суд в порядке гражданского судопроизводства. Если же таковые не платятся, то есть человек, допустим, его увольняют, и он обнаруживает, что он не был официально трудоустроен, то тут уже, конечно, надо для начала обращаться в суд с иском об установлении факта трудовых отношений. Вот. То есть в определенный период. И только на основании этого судебного решения уже можно обращаться в суд для того, чтобы обязать работодателя заплатить страховые взносы уже в принудительном порядке. І тільки тоді він може рахувати на пенсію за цей період часу, коли він працював. За відсутністю в людини трудової книжки, а також у випадках, коли в ній немає необхідних записів або містяться невірні дані про період роботи, стаж встановлюється на підставі інших документів, виданих за місцем роботи, служби, навчання, а також архівними установами. З 2004 року всі дані про офіційно працевлаштовану особу зберігаються в електронному вигляді у пенсійному фонді. Але все ж таки, щоб у подальшому уникнути проблем, експерти радять перестрахуватись. При увольнении брать приказ об увольнении, брать справку о заработной плате, которая ему была выплачена, и сколько взносов заплатил работодатель с этой заработной платы. Почему? Потому что предприятия ликвидируются со временем, архивы не находятся. Иногда неправильно где-то происходит подсчет, когда вот работодатель платит, сдает отчеты, неправильные обмен информацией с органами пенсионного фонда происходит, и поэтому где-то вот какие-то цифры теряются. Особенно это было злободневно, когда до 2002 года, когда люди работали еще при Советском Союзе, потом предприятия успешно, скажем так, были ликвидированы, документов найти было тяжело, и приходилось людям доказывать, очень собирать, бегать большое количество документации для того, чтобы доказать, что действительно он работал на таком-то предприятии, и предприятие это платило соответствующие взносы. Отже, аби у майбутньому не позиватись до суду та реалізувати своє право на отримання пенсії, необхідно декілька речей. При оформленні на роботу ви маєте право ознайомитись з наказом. Переконайтесь, що роботодавець сплачує в повному обсязі страхові внески. Під час звільнення візьміть у роботодавців копії всіх ваших документів. У подальшому вони зможуть стати доказами вашої трудової діяльності. А також читайте закони, дивіться нашу програму, і тоді ви впевнено зможете сказати: «Я маю право».